Любі дітки, щороку у холодні грудневі ночі, коли навколо все вкрите снігом, у віконечка, де живуть хороші й чемні, хлопчики та дівчата заглядає добрий святий Миколай. Він приходить непомітно і тільки до тих, хто був слухняний, і тільки до тих, хто був чемний, допомагав мамі і татові протягом усього року. Ну ось і настав той час, якого усі з нетерпінням чекали цілий рік. Миколай отримав від вас багато листів. Кожний із листів я перечитав. І також чекаю всіх вас у себе в гості, щоб вручити вам подаруночки. До наступного року. Присідай. Як тебе звати? Дениско. Дениско, скільки тобі рочків? 4. 4 рочки. А сестричку як звати? Таню. Тетянка? Та? Ні, Таня. Зрозуміло. Ти чемний був цього року? Так. Помагав батькам? Так. А що помагав, розкажи? Ну, допомагав тягати кукурудзу. О, ти умнічка. На тобі подаруночок. Але ти пообіцяй, що ти будеш чемний ще наступний рік. І будеш помагати і сестричці твоїй. Добре? А ту розмальовочку, як розмалюєш, наступний рік мені покажеш, добре? Все, щасливо тобі, гарних тобі веселих свят. А тебе як звати? Настя. Анастасія. А віршики знаєш? Знаєш віршик? А ну розкажи мені віршик якийсь. Ой, хто-хто Миколай любить, ой, хто-хто Миколай служить. Тому святи. Тому святий Миколай, Настя, який час помагає. Умнічка, ти готувалася. Ти молодчинка. А скільки тобі рочків? 6. 6 рочків. Ти ходиш ще до садіку чи вже до школи? До школи. Умнічка, най тобі розмальовочку, а на наступний рік мені покажеш, як ти розмалювала, добре? Так. Чекай на тобі ще подаруночок. Гарних і веселих тобі свят. Ходіть, ходіть до мене, бо в мене ще багато діток. Я ще маю їхати. Добрий день, як тебе звати? Ігор. Ігор, мене Микола. Скільки тобі рочків? 10. 10? Ти в школі добре вчишся? Так. Мамі помагав? Так. Що ти помагав мамі? Ну, іноді мені посуду прибирати. А віршик знаєш? Не вивчив? Так. На наступний рік вивчиш? Так. Домашні завдання? Молодчинка, тримай тобі подаруночок. Ось тобі ще подаруночок. Гарних і веселих тобі свят. Слава Ісусу Христу, а тебе як звати? Матвій. Матвійко, скільки тобі рочків? 8. А ти віршик вивчив? Так. А ну розкажи мені вірш. Нася взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в слоночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зробати встиг. Ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащу. Не пущу і не проси, і цицьками можна грати. Порубай ті ліси, ніде будись і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, і синиці. Який великий гарний віршик, молодчинка. Тримай тобі подаруночок. Ти був чемний цього року. Тримай. Слава навіки. Тебе як звати? Юра. Юр, скільки тобі років? 9. 9. А ти віршик вчив? А ну розкажи мені. Святий Миколай, я тебе благаю. Послуй щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабусі, щоб були здорові. Татусі, мамусі, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Умнічка, тримай тобі гостинці. Такий гарний вірш. Гарних і веселих свят тобі. Хто то у нас така стидлива? Як тебе звати? Віка. Вікторія, мене Микола. Скільки тобі рочків? 10. А ти віршик вчила? А пісеньку? Добре. Мамі помагаєш? Чемна? В школі добре вчишся? Добре. Все відмінно? Молодчинка, тримай тобі розмальовочку, гостинці.
Гарних і веселих тобі свят. Дякую, також. О, то буде пісня. Як тебе звати, юначе? Тарас, і дуже приємно. Що ти будеш нам співати? Колядку Бог страждає. Клас. Талановитий хлопчик. Тримай тобі розмальовочку, гостинці. Дякую. Гарного і веселого тобі Різдва. Дякую. Слава навіки, а тебе як звати? Поліна. Полінка, а ти вчила віршик? Так. Розкажи мені віршик. Святий Миколай дарунки приносить, а навзаєм нічого не просить. До кожного дому, до кожної хати дідусь поспішає усіх привітати. З ними гулятка в льолях зелених, кладуть подарунки великим, маленьким, дочемним і щирим бусь. Рік, хто Бога молився, до церкви ходив, і тим, хто чекає, справжнісінький любов. Умнічка, тримай тобі подаруночок, таку гарну розмальовку, гостинці. Дякую. Гарного і веселого тобі Різдва. Дякую. Як тебе звати? Софія. Софія. А ти вчила віршик або пісеньку? Вірш. Розкажи мені віршик. В небі метушня і рух, янголята працю мають. От одні несуть кожух для Святого Миколая. Умнічка, тримай тобі подаруночок. Дякую. Будеш розмальовувати і гостинці. Гарного і веселого тобі Різдва. Дякую. Хто там ще прийшов до мене в гості? Слава навіки! Як вас звати? Аня. А сестричку твою як? Яна. Я? А ви вчили пісеньку або віршик? Віршик. Віршик. Розкажіть мені віршик. Ми, святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюсь. І тихенько пригорюсь, дай моєї щастя родині та коханій Україні. Умнічка, який патріотичний віршик, тримайте вам такі розмальовочки і гостинці. Я розкажи, я думав, що ви двоє один віршик знаєте, розкажи мені ще віршик. Що найкращих подарунків, розмаїтих книжечок, і цікавих там малюнків, і зі снігу саночок. Ти умнічка. Тримай. Тримайте вам ще подарунок такі. Тримай. І ще сестричці. Тримайте, будь ласка. Хто там до мене прийшов ще в гості? Слава Ісусу Христу! Присідай, будь ласка, як тебе звати? Наталя. Наталія, скільки тобі рочків? 8. Ти добре навчаєшся в школі? Так. Молодчинка. А віршик вчила? Так. Розкажи мені віршик. Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Умнічка, молодчинка, на тобі подаруночок, таку дякую. Розмальовку, гостинці. Гарного і радісного тобі Різдва. Дякую вам теж. Дякуємо цю Домініку, що запросив Миколая. Дякуємо усім благодійникам та учасникам акції «Лист до Святого Миколая», в рамках якої допоміг Миколаю купити подарунки друг України Дерек Томпсон та українська діаспора в Англії. До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу!